Минулі вихідні відзначились відразу кількома дорожніми аваріями, серед винуватців яких знову-таки і п'яні водії. У Кременчуці дорожчає сміття. Чого очікувати мешканцям багатоповерхівок та приватного сектору? Доступні ліки не такі вже і доступні. Хворі нарікають, що програма не працює. У міській художній галереї в умовах адаптивного карантину відкрили першу виставку. Представлено роботи словацьких художників. Щиро усіх вітаю. Ви дивитесь інформаційний випуск «Наш час». У Кременчуці за кермом автомобіля сьогодні зранку помер водій. Вже минулі вихідні відзначились відразу кількома дорожніми аваріями. А ще маємо повідомлення від обласних правоохоронців про затримання імовірних злочинців, які минулого тижня підірвали та пограбували автомобіль «Укрпошти». Про усі оперативні новини докладніше дивіться далі. Трагічна подія сьогодні зранку сталася по вулиці Богаєвського. Під час руху водію легкового автомобіля стало зле. Він помер до приїзду швидкої. На вулиці лікаря Богаєвського. Патрульні поліцейські отримали виклик ДТП з потерпілими. Приїхавши на місце події, вони виявили транспортний засіб «Део Ланос» і водія, який, на жаль, на цей момент вже загинув. Із того, що вдалося з'ясувати, чоловік мав розлади із здоров'ям і безпосередньо під час руху він помер. На щастя, пасажирка, яка була, вона не травмувалася. Вони здійснили наїзд на перешкоду, на паркан і електроопору. В обставинах смерті ще одного чоловіка, тіло якого знайшли сьогодні у піску, у районі річпорту на першому занасипу, так само розбираються правоохоронці. Сьогодні до першого відділення поліції надійшла інформація від перехожих про те, що кременчани виявили тіло чоловіка в районі вулиці Злоцької на першому занадцяти. Під час огляду судово-медичним експертам і слідчо-оперативної групи ознак насильницької смерті на тілі чоловіка не виявлено. Попередній вік останнього до 50 років одягнутий був шорти синього кольору, джемпер на застібку та сині капці. При собі мав чоловік дрібні кошти. На сьогодні особа чоловіка не встановлена. За фактом буде розпочато кримінальне провадження. Тіло направлено в судово-медичну експертизу. Ну а це вже кадри учорашньої дорожньої пригоди по вулиці Леонова. Грубе порушення правил дорожнього руху призвело до зіткнення двох транспортних засобів та шпиталізації трьох чоловік. Як з'ясувалось, водій ВАЗу їхав у напрямку вулиці Чкалова і мав намір повертати ліворуч. У цей час на перехресті водій Тойоти Кемри намагався здійснити обгін. Внаслідок чого сталося зіткнення цих автомобілів. Троє учасників події були госпіталізовані до третьої міської лікарні. Доволі серйозну аварію по проспекту Полтавському вже у суботу влаштував п'яний водій. ВАЗ, за кермом якого був чоловік, взагалі без водійських документів, перекинувся на дах і, певно, лише дивом ніхто не постраждав. До речі, до ліквідації вже наслідків ДТП довелось залучати і міських рятувальників. Водій не впорався із керуванням та здійснив наїзд на дорожній відбійник. Після того, як патрульні поліцейські приїхали на місце події, вони почали спілкуватися із 37-річним водієм і виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Драгер підтвердив результат – 1,37 проміле. Водій і пасажири, на щастя, не отримали травм, тому що дорожньо-транспортна пригода супроводжувалася перекиданням автомобіля. На водія склали необхідні матеріали за статтею 130 Кодексу України про адмінправопорушення – це керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Також з'ясувалося, що водій був позбавлений права керування, але все-таки сів за кермо автомобіля. Внаслідок перекидання автомобіля виник розлив паливно-мастильних матеріалів, тож відразу на місце події було направлено пожежний підрозділ. Рятувальники провели змивання проїжджої частини, а також знеструмлили електроживлення автомобіля. Ця робота була проведена з метою запобігання виникнення пожежі. Серед іншого виїжджали кременчуцькі вогнеборці минулих вихідних і до сусіднього кременчуцького району. У селі Заруддя неабияк горіло сіно.
По прибуттю рятувальники встановили, що на території приватного домоволодіння вогнем охоплено 5 тонн сіна. Для того, щоб приборкати пожежу на площі 70 метрів квадратних, рятувальникам знадобилося близько 5 годин. В цій пожежі ніхто не постраждав, а наразі причина виникнення пожежі та збитки від неї встановлюються. Без допомоги енесівців не минуло і у пригоді, що трапилась із 24-річним кримончужанином. Молодому чоловікові рятували палець, який потрапив у полон за тісної каблучки. До ДПРЧ-14 міста Кременчука звернувся громадянин та попросив, щоб рятувальники допомогли йому з пальця, на якому виник набряк, зняти золоту каблучку. І рятувальники за допомогою спеціального інструменту розтиснули каблучку та вивільнили палець чоловіка. І про врятоване життя. У суботу, 11 липня, працівник підприємства «Кременчук Аквасервіс» разом із відпочивальниками рятували 88-річну жінку, яка під час купання у Дніпрі почала тонути. На щастя, те побачили рятувальник та небайдужі містяни, які і поспішили жінці на допомогу. На місце викликали лікарів швидкої, які надали постраждалій необхідну медичну допомогу. Від шпиталізації кременчужанка відмовилась, інформують оперативні служби. Маємо і новини з області, зокрема, що стосуються нещодавнього гучного пограбування автомобіля «Укрпошти». Нагадаємо, 7 липня поблизу села Тишки Лубенського району злочинці підірвали та пограбували автомобіль національного оператора поштового зв'язку. Внаслідок нападу двоє людей, працівники пошти, отримали тілесні ушкодження різного ступеня, а з авто зникли понад 2 мільйони 750 тисяч гривень. Через 3 дні після злочину підозрювані у нападі на автомобіль були встановлені та затримані. Нині за фактом триває досудове розслідування. Усі 4 чоловіків перебувають під вартою без права внесення застави. Так вирішив суд на судовому засіданні, що відбулось цієї суботи. За принциповою позицією прокуратури Полтавської області, 4 підозрюваних у розбійному нападі на автомобіль «Укрпошти» та замаху на умисне вбивство працівників цього підприємства, слідчий суддя Октябрського районного суду Полтави 11 липня цього року взяв під варту без права внесення застави. За версією слідства, особи ретельно готувалися до злочину, вибуховий пристрій був закладений в автомобіль підприємства заздалегідь. Наразі правоохоронці знайшли транспортний засіб, на якому, ймовірно, пересувалися чоловіки, а на дачі одного із затриманих викрадено табельну зброю водія-охоронця та більше 2 мільйонів гривень. Ще понад 250 тисяч гривень віддав родич підозрюваного. Це наш час і далі інформація від медиків. Станом на ранок понеділка у місті загалом зареєстровано 121 випадок коронавірусної хвороби. Нових випадків за минулу добу у Кременчуці немає, повідомили на сьогоднішньому обідньому штабі профільний віцемер Ольга Усанова. На сьогодні активними є 2. Один пацієнт перебуває з пневмонією на стаціонарному лікуванні і один пацієнт перебуває на амбулаторному лікуванні. Стан їх здоров'я задовільний і вже одужало, і це підтверджено ПЛР-тестуваннями, 115 пацієнтів. Ну і продовжують тестувати містян на ковід різними методами. Зокрема, за минулу добу маємо. Експрес-тестами ми протестували за минулу добу 5 пацієнтів, всі результати були негативними. Основним тестом, який дозволяє встановлювати відповідний діагноз, є ПЛР-тестування. І у нас за минулу добу було направлено на дослідження 4 зразки. Всі результати також виявилися негативними. Всього ми протестували методом ПЛР з початку пандемії 1784 пацієнти. Крім того, у нас є і метод ІПА, яким ми тестуємо певні категорії осіб, які потребують планового лікування, або їх робота пов'язана з великою кількістю людей, зі спілкуванням з великою кількістю людей. Таких ми за попередню добу протестували 111. У нас виявляються потрібні результати. Якщо є позитивний результат на антитіла, то ми ще додатково досліджуємо методом ПЛР і обстежуємо цих пацієнтів.
До інших тем. Сміття дорожчає. Минулої п'ятниці міські владники на чолі з мером Малецьким своїм одностайним рішенням підвищили містянам тарифи на вивезення твердих побутових відходів. Крім того, у мерії говорили про те, що тим, хто повернувся із-за кордону, тепер не потрібно сидіти 2 тижні на самоізоляції. Але за однієї умови, що вартує грошей. Усі подробиці у відеоматеріалі. Тож, з цього тижня, з 15 липня, ПЛР-тестування може пройти кожен бажаючий кременчужанин, який має зайві понад 1500 гривень. Це у мерії розповіли про умову, за якою ті, хто повертається з-за кордону, можуть не самоізолюватись. Міністерство охорони здоров'я України змінило правила для осіб, які перебувають з-за кордону, із країн, що входять до червоного списку. І якщо раніше ці особи повинні в обов'язковому порядку були проходити 14-денний або самоізоляцію, або обсервацію, то на тепер дозволено цим особам пройти тестування методом ПЛР і у разі отримання негативного результату не проходити 14-денну самоізоляцію. Для бажаючих осіб, які приїжджають за кордону і потребують результатів ПЛР-тесту, з 15 липня, з середи, ми відкриваємо таку можливість. Тест можна буде здати у нашій лікарні Придніпровська, в її приміщенні консультативно-діагностичного центру по вулиці Леонова. Вартість цього тесту попередньо складатиме 1580 гривень. І час очікування, сьогодні людина здає тест, на завтра отримує його результат. Чому аналіз вартує саме 1580 гривень, чим керувались чиновники чи медики, встановлюючи саме таку вартість дослідження, у мерії не пояснили. Ну а тим часом, як стало відомо, у Кременчуці нині не працює програма «Доступна аптека». Чому місто гальмує її фінансування, відповідь градоправителя є такою. Частково профінансована за червень, за липень ще не фінансувалася. Щодо звернень, будь ласка, яка аптека не може терпіти? Дайте дані. У продовження пролунало, що проблеми у владної команди наразі із виплатою заробітної плати міським комунальникам. Більше 1,5 мільйона боргу по заробітній платі житлово-комунальному господарству. У нас 2 підприємства комунальних лишилися без зарплати на сьогоднішній день. Тож, працівникам комунальних підприємств, які навіть у таку спеку працюють на благоустрій міста, виплату зароблених кревних, як чули, затримують. А ось, до речі, гроші на ту ж таки провладну газетку є завжди. Адже буквально минулого тижня, саме у той час, коли комунальники чекали на зарплату, а ті ж таки хворі не могли придбати доступні ліки, у світ вийшло чергове видання мера Малецького. Ну і до ще одного владного рішення. Цього ж дня члени виконавчого комітету одноголосно погодили здорожчання послуги на вивезення сміття. Взагалі, без жодних запитань чи обговорень. Про встановлення Кременчуцькому комунальному автотранспортному підприємству 1628 тарифів на послуги з вивезення, перевезення та захоронення твердих побутових відходів для всіх категорій споживачів. Є запитання, зауваження? Немає, прошу. Хто за, хто проти, хто утримався, дякую одноголосно. Таким чином, мешканці багатоповерхівок за вивезення твердих побутових відходів будуть платити на 26% більше. Якщо нині вартість послуги на одного мешканця вартує 22 гривні 32 копійки, то після зростання – 28 гривень 19 копійок. Для жителів приватного сектору здорожчання буде ще відчутнішим на 52%. Якщо старий тариф 24 гривні 81 копійка, то новий збільшений – 37 гривень 88 копійок. Як пояснює на своєму офіційному сайті КТП 1628, комунальне підприємство, що, власне, займається у місті вивезенням відходів, стрімко поповзли вгору їх тарифи через низку причин, як то зростання у 4 рази ставки екологічного податку, зростання заробітної плати працівників підприємства, зростання цін на матеріали та енергоносії тощо. Діючі тарифи, буцімто, давно є необґрунтованими, через що на КТП лякають, може статися так, що підприємство буде не в змозі своєчасно та у повному обсязі вивозити сміття. Ну а вже наші владники фінансово допомагати КТП
Схоже, що не збираються, бо, як вже йшлося, мають інші пріоритети. Тож, одностайно і зобов'язали приготувати зайві гривні на вивіз сміття, власне, кременчужан. Є люди, про яких точно знаєш, що інших таких немає і не буде. Вони можуть бути дуже скромними у побуті, нічим не виділятися зовні, проте, виконуючи свою особливу місію у цьому житті, ці люди скриваються з найнеочікуваніших сторін, демонструючи потужну громадянську позицію, нечувану хоробрість у відстоюванні правди, але при цьому неймовірну любов до ближнього свого. Саме такою була і залишиться у нашій пам'яті журналіст газети «Кремінь» Валентина Німченко. Сьогодні ми прощалися із нею, провівши її у останню путь. Будь ласка, газета «Кремінь», Валентина Німченко. Аня, зараз я вас слухала, і виникла, знаєте, асоціація, я якраз до того покоління відношу, що майже і ви. Партія сказала, треба, комсомол відповів «да», да? Ви зараз хотіли нав'язати оцим молодим, які тут сидять, те, що ми тоді жили краще, що треба робити так, як сказала партія, а ви комсомол учиться, на що їм ваша ідеологія, вони свою розроблять. Вони дійсно будуть правити, вони не будуть подавляти, держава подавляє. Вони за свободу, правильно Юрій сказав? За свободу вони, розумієте? Не будуть ці люди бидлом, а нас робили бидлом. І я з цього бидла вже скільки живу, скільки вилазю. Бо ми такі. І нашу ідеологію зламали, нас зламали. Комсомолів, партії, дякувати Богу, я там не була. Але зламали ж людей, і вас зламали. На цих кадрах Валентині Немченко вже за 60. Але гострий розум, ясне розуміння ситуації до щонайменших нюансів і подробиць, палке неприйняття брехні і хитромудрих владних оборудок – усе це вкупі робить її найгострішим промовцем політичних прямих ефірів на телеканалі «Візит». По-перше, дякую вам, що ви розрушили те осине гніздо, іначе вони так не заістерили, як ви сказали. За тролейбуси, якби ви ще зараз ведеться кримінальна справа, це я точно знаю, по розам і мозам погрібно. Слава Богу, по похоронному бюро, по дружині погрібно, це дуже добре. Але я вже це недавно почула, офіційно, 100% гарантія, дзвонили мені хлопці з МВД, про те, що вони заводили по бізнес-букету кримінальну справу, їм наказали притормозити. Для неї немає заборонених тем. Вона обізнана буквально в усіх сферах і галузях життя – від політики до економіки. І кожне її слово, буквально кожне запитання примушує нервувати ясновельможних панів у червоних кріслах. З обох боків сидять юристи. Один і другий – дуже кваліфіковані юристи. От перед вами там бумаженці лежить, які програма передач із рекламою Шаповалова. Перед цим 4 було вже номери газети без папи, без мами, без нікого. Були заяви в міліцію від візиту, від журналістів. Журналістів. Ну, і дійсно вдома вже ж можна дізнатися, хто видає оту грязну бумагу. Доведіть, ви дома, ви ж юристи. Валентина Немченко не хизується своїм гострим розумом. Вона навіть ладна удати із себе найпересічнішу містянку. Проте раптом прямим запитанням з прізвищами і констатацією фактів виявляє глибоке володіння темою і гостру небайдужість до подій у рідному місті. Нащо цей цирк? Так ніхто, мабуть, і не зрозумів, що там присутні були. 5 депутатів, 60. Їх нараховується. Який дурінь прийме то рішення, як ніхто не прийшов? І вони оцей цирк організували тільки для того, щоб їх зараз засвітили, ми про них напишемо, а вони думають, що ми про них напишемо. Добре, вони будуть зараз готуватись, вони складають, вони вже вибирають комісію по виборах. Вони ж всі провокатори. Куди ви дивилися? Ви свобода. Я завжди вважала, що ви розумні люди. І ви йому повірили, як ви могли. Сьогодні ми проводжали в останню путь справжнього, справжнісінького патріота Кременчука. Патріота без офіційних регалій і звань. Найвищим званням для якого так і залишилося звання журналіст. І без жодних сумнівів у цьому випадку дійсно журналіст з великої літери. Ми 25 числа маємо обрати легітимного президента. Хоч на якийсь час, щоб вирішити оці питання. Я не хочу, щоб в моїй країні була війна. Її серце перестало битися зранку 11 липня. Давнішня хвороба таки взяла верх над життєлюбною, завжди оптимістичною і не за віком активною жінкою. На все про все доля відпустила їй 69 років. Я з нею познайомилась на автозаводі, коли вона в 16 років прийшла на роботу. Мені було трохи більше, 16,5. Я зайшла в кабінет, ми в місті працювали, дівчинка новенька, длинноногая.
молоденькая, с золотыми волосиками по плечи, с челочкой. И я обратила внимание, что-то натуральная блондинка с карими глазами. Думаю, редкость такая. Мы с ней разговаривали все. И она мне говорит, давай будем дружить. Я говорю, давай будем. И вот это мы продружили сколько лет. Человек очень сильного характера. Закончила техникум она, институт. Продвигалась все время по своей служебной лестнице. Работала на автозаводе, в управлении торговли. В газете «Кремень» журналистом до пенсии. И после пенсии еще очень долго работала. Человек, понимаете, всеобъемлющий любви. Вот она, ну нельзя сказать за нее плохое. Она всегда всем помогала. По первому зову. Навіть з лікарняної палати під час коронавірусного карантину вона телефонувала із ідеями журналістських матеріалів. Не могла інакше. А ще і в голоси подумки усе збиралася опісля одужання на чудодійні Срібні озера. Життєствердна позиція до останнього була її великою опорою на цьому світі. Сонце золотоволосое неожиданно провалилось во тьму, но сквозь тьму оно говорило, не забывайте, и я помогу, сквозь тьму. Лучом света пробьюсь я к вам и доберусь. Только не забывайте и вспоминайте, и вспоминайте. И я, как всегда, вам добром помогу. Друзі, однокласники, колеги з різних місць роботи завжди знали свою Валентину з двох діаметрально різних боків. Її доброта не мала меж, але так само не мало меж її прагнення до справедливості. І тоді, з доброї і ніжної, ця жінка – миттєво перетворювалася на грізного поборника правди, не зважаючи на жодні чини і ранги опонентів. Як можна зараз призвати до пам'яті нашого мера? Щоб він все-таки не думав, що він виграв Мельник. Він своє діло чорне зробив, 2 роки компанію лихорадило, вони терпіли збитки і нічого. Свій вічний спокій, невгамовний по життю журналіст Валентина Немченко знайшла на старому кладовищі Великої Кохнівки. Проте, без сумніву, її ще довго пам'ятатимуть усі, кому випала честь і щастя бути у числі її друзів, так би мовити, соратників по життю. Вона, чоловік, дуже прямий була, від неї віяла правдою і якоюсь неістовим бажанням доказати, що вона в цій житті что-то может и может достичь. Я должна сказать, что больше всего она любила собственного сына и внука. Я пришла к ней в гости, и родился внук, был грудной, и он никак не мог уснуть. И вот она ему по памяти читала сказки Пушкина, и, наверное, минут 40. Я говорю, Валя, неужели ты помнишь это? Она говорит, да, я это помню. Она училась хорошо, она была, в общем, дуже одаренный человечек был. И так, и далее, и далее. Мы до последнего, мы с классом встречались раза 10. И всегда она была нас предоставляла. Да. Телекомпания «Візит» и газета «Програма Плюс» висловлюють щирі і глибокі співчуття усім рідним і близьким Валентини Немченко. Світла пам'ять світлій людині. Європейська культура у європейському місті. Днями до нашого міста завітав посол Словаччини в Україні Марек Шафін та відкрив міжнародну виставку робіт своїх співвітчизників у міській художній галереї. Виставка тут стала першою, що відкрилася для глядачів в умовах адаптивного карантину. Бачила творчі роботи словацьких митців і наша знімальна група. Цими днями, хоч і у закритому режимі, в умовах адаптивного карантину, але таки відбувся перший захід у виставковому залі міської художньої галереї. Відкрили міжнародну виставку «Європейська культура в європейському місті». На захід завітав особисто посол Словаччини в Україні Марек Шафін. Він повідомив, планували відкрити виставку раніше, але через карантинні обмеження вийшло лише зараз. На думку словацького гостя, такий культурний обмін дозволить кременчужанам трішки краще зрозуміти його рідну країну. Більш того, на думку пана Шафіна, наші народи мають багато спільного. Я дуже радий, що наконец-то вийшло, що виставка наших художників, їхні произведення вже в Кременчуге, тому що хоча б зараз у жителів Кременчуга, у посетителів галереї буде можливість прочувствувати всю цю радість і близость
потому что действительно вы, может быть, не подозреваете, насколько наши народы близки и по юмору, и по характеру, и сейчас и по творчеству. Творчий доробок, який тут представлений, він характеризує певну ідентичність між українським і словацьким народом. Нас поєднують навіть оті Карпати, які зараз на інсталяції, як частина світу великого, в якому є Нью-Йорк, в якому є Піттсбург, а в якому є також Карпати. На широкий загал виставили роботи з Братиславської галереї «Артем». Це 69 полотен у різних техніках, а також витвори із гутного скла і мармуру. Об'єднує ж усі доробки, за словами директорки нашої галереї Оксани Бойко, відчуття свободи. Надзвичайно цікава експозиція, тематично, фактурна, дуже нова і, можна сказати, така демократична для нашого суспільства. Свобода саме творчих таких тенденцій, вона яскраво проявилася в цих виставках. І видно, що це вже мистецтво європейське, що тут є багатожанровість і воля для думки, для вибору теми. І що мені особисто сподобалося, що в цій виставці є нотки соціальних питань, які теж дуже так з смаком подані. Відкривши виставку, європейський гість навіть розповів про своє бачення деяких творів. Я це сприймаю як призив к свободі, тому що нотки покрашені приколор Чехословакії, а це, мабуть, ще касається тих времен 89-го года, коли приносили себе свободу. Вопреки всім усиллям. Да, усилия, то есть вы прилагаете большие усилия, там видно, что... Что оно как кровь, как кровь. Как слезы, да. А вот это что-то такое легкое, эфемерное, это образ свободы, которую хочется поймать. Свобода и сердце, если посмотреть. И сердце, да? Это напоминает сердце. Спасибо вам большое. Ну, это моя трактовка. До усього представили ще одну експозицію з книжок про улюблену іграшку, виготовлених власними руками. Задачею цього проєкту під назвою «Проміс» було навчити малювати акварелью дорослих з обмеженими можливостями чи з багатодітних родин. Оригінал, з якого, власне, і писали мальовані книги, створила директорка галереї. Відтак примірники з іменним підписом отримали і гість, і міський голова. З'явилась у художній галереї і книга записів почесних гостей. Відтак пан Марик став першим, хто залишив там свої побажання. Зробивши те, посол у рамках робочого візиту відбув на вагонний завод. Говорили о можливих путях розвитку співпраці в області економіки, этого завода с партнерами Словакии. Я думаю, что существуют хорошие возможности, только сейчас было бы еще рано говорить о том, кто с кем. Это все надо сначала прощупать, проверить, попробовать, а потом увидим. Но возможности точно есть. А от з того, що точно домовлено у рамках співробітництва, так це провести спортивний турнір. Мы хотим, чтобы наша хоккейная команда сыграла в Братиславе с хоккейной командой, детской хоккейной командой из Словакии. Сначала, чтобы ваши участвовали в каком-то турнире молодежного хоккея в Словакии. И потом, если наши не побоятся, потому что я уж своему меру сказал, что мне кажется, что в детских категориях украинский хоккей ушел далеко вперед. Значит, если наши не будут бояться, так вони приїдуть сюди. Ну, я думаю, що не будуть бояти. Ні, не будуть. Тож наблизитись до словацького візуального мистецтва може кожен кременчужанин. Експозиції відкриті для усіх охочих. Лише не забувайте про масковий режим та дистанцію. І про спорт. Не щастить у матчах на виїзді футбольному клубу «Кремінь». Команда знов втратила очки, граючи в Івано-Франківську з місцевим Прикарпаттям. Та ще й тимчасово втратила капітана. Гравця вилучили із поля під час гри. Детальніше про матч, який відбувся цієї суботи, дивіться. Цієї суботи у 23-му турі Чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги кременчуцький «Кремінь» поїхав до Івано-Франківська на зустріч із місцевим Прикарпаттям. Напередодні матчу обидві команди здали тести на COVID-19. Нагадаємо, для нинішніх футбольних турнірів здавати такі кожні два тижні – обов'язкова умова участі. Результати ПЛР-тестування у персоналу і гравців і «Кремня», і Прикарпаття були негативними. Через санітарні вимоги, щоб кількість людей в автобусі не перевищувала норму, «Кремінь» поїхав до Івано-Франківська у складі лише 19 гравців.
До місця проведення матчу добирались 13 годин, що, звичайно, не сприяло якості гри. Втім, і суперник мав на 2 дні менше часу на відновлення після попередньої гри. Матч був важливим для обох клубів, адже над ними висить загроза стикових ігор за право залишитись у першій лізі. Сама ж гра, за визначенням тренерів, видалась сумбурною. Хоча у першому таймі Кремінь переважав. Спочатку нападник Кремня Дмитро Сула заробив пенальті і, хоча не зміг пробити у кут, через кілька хвилин реабілітувався, забивши головою. Але перевагу Кремінь втратив на початку другого тайму, коли капітан команди після розіграшу кутового вдарив ногою вже лежачого опонента, за що отримав червону картку і вилучення з поля. Фол, я слышу фол, свисток. Проти мене в спину грає ігрок. Я встаю заведений, звісно, я заведений, тому що, ну, по-перше, удар, отримав удар в спину. Я розворачуюсь і дивлюся очима цього ігрока, і я його не розумію. Я розумію, що він у мене під ногою. И я делаю уже это движение, и мне некуда просто стать уже, ну, я уже сделал уже движение. И выходит, меня, наступив ему на живот. Ну, он мне под ногой, я наступаю, говорю, товарищ судья, я не хотел, случайно, ну как, я уже сделал движение, у меня уже весь, вся масса моя, ну, движение уже переношу на эту ногу. И понятно, я наступаю, я говорю, я не хотел, все, ну, говорит, ты сделал это специально. Получается, подвел команду, искренне сожалею, что так произошло. Залишившись у більшості, господарі почали грати активніше. Відтак забили 2 м'ячі і здобули перемогу. Головний тренер Прикарпаття Володимир Ковалюк після матчу повідомив, ретельно вивчали гру суперника. Більш того, була велика мотивація перемогти, адже востаннє робили це ще 26 жовтня. В турнірній таблиці Кремінь нас доганяв, у них 20 очок на 21, нам потрібна була перемога і впевненість. І перший тайм, чесно кажучи, ми провалили. От такі дитячі помилки в обороні привели до пенальті, привели до гола. Рахую, що ми самі забили. Ну, хлопці зібралися в другому таймі, напевне, попливали заміни, які ми зробили у перериві. Були ще моменти, що могли забити. Ну, ми знали, що Кремінь грає дуже добре на контратаках, що вони будуть тільки 2 тайми оборонятися, так воно і вийшло. То, що трошки не вистачає нашим хлопцям майстерності, можна сказати, такого хладнокров'я, щоб спокійніше. Вони переживали за результати, деколи подачі не йшли, моменти не могли забити, але добре, що закінчилося. Все-таки 3 очка, і гра забудеться. Наставник же кременчуцької команди Сергій Свистун залишився невдоволений результатом. Перший тайм, то, що ми планували, виконали, знали, де їхні слабі сторони. Я вважаю, перший тайм ми повинні були... Можно и игру закончить было. Реализовывай моменты и доводи ее до конца. Нелепое удаление вратаря. Ну, вот это дальше сумбур, все. В принципе, вы же видели голы, это сумбурные, эти все влетали, то есть без комбинаций. Ну, значит, так, наверное, сверху было суждено. Результатом я недоволен. И игрой многих футболистов недоволен. У нас планы одни. Нам надо остаться в первой лиге, то есть не участвуя в переигровках. То есть, поэтому должны мы эту задачу кровизнесу решить. Наступний матч вже 15 липня наша команда зіграє вдома із Миколаєвом. На сьогодні у мене все. Усім вдалого робочого тижня та побільше саме добрих новин. А ось якою буде погода, дізнаємося вже за мить. Тож залишайтесь з нами і будете обізнаними щодо найактуальніших міських новин. До зустрічі! Прогноз погоди на телеканалі «Візит». В Україні протягом тижня синоптики прогнозують дощі. Максимальна температура повітря в день підвищиться до позначки плюс 31. 14 липня на заході країни у Львові переважатиме хмарна з проясненнями погода. Увечері йтиме дрібний дощ. Термометри зафіксують від 10 до 20 градусів тепла. На півночі країни, а саме у Києві, від ранку спостерігатимемо мінливу хмарність. Однак опади тут не передбачають. Температура повітря коливатиметься в межах від 14 до 21 тепла. За будь-якої погоди смакуйте натуральну продукцію торгової марки «Зарох». Молоко, сметану, йогурт, сир та масло. Спробуйте та відчуйте користь справжнього смаку, адже вся продукція виготовлена з молока власних ферм «Зарох» для тих, хто цінує якість. Далі про погоду на півдні країни. В Одесі від ранку спостерігатиметься ясна погода. Дощ синоптики не прогнозують. Термометри зафіксують від 16 до 27 градусів тепла. Літо – спокійно.
спека. Купатися в басейнах – саме те, що потрібно для насолоди. А що потрібно для догляду та знезараження басейну – запитайте у експертів магазину «Акваторія». Вибирайте засоби для догляду за басейном правильно. «Акваторія» – приємних запливів. І про синоптичні реалії на сході країни. У Харкові ранок і день буде хмарним. Протягом дня йтиме сильний дощ. Термометри зафіксують від 16 до 22 градусів із позначкою плюс. Вона приносить задоволення абсолютно всім. Вона знає, чого ти бажаєш – смачно поїсти та солоденького. Вона – це смайл-доставка. Смайл-доставка – безкоштовна доставка гастрономічних бажань у будь-яку погоду. Не зволікай, телефонуй уже зараз. 096-1-2-3-4-5-17. Тільки для мешканців Кременчука. У центрі країни, а саме у Полтаві, утримуватиметься хмарна погода. Тут дрібний дощ йтиме вранці. Вдень він посилиться і йтиме аж до вечора. На стовпчиках термометрів має бути від 14 до 17 тепла максимально. Креді Агріколь Банк – сучасний універсальний банк з іноземним капіталом та один з трьох найбільш фінансово стійких банків України. Креді Агріколь Банк – це надійна та стабільна підтримка клієнтів у всіх сферах банківських послуг. Креді Агріколь Банк – весь банк саме для вас. Далі про синоптичні реалії на 14 липня у Кременчуці. Ранок буде хмарним. За вікном побачимо плюс 14. Протягом дня повітря прогріється лише до 18 градусів тепла. Зранку і до вечора йтиме сильний дощ, тому беріть із собою парасольки.